В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 26 жовтня, саме цей день знаковий для таких відомих представників України, як підприємець і меценат Микола Терещенко та американський авіаконструктор українського погодження Ігор Сікорський. Саме цього дня 1863 року в Женеві було утворено Міжнародний Червоний Хрест. 1947 року сталінський режим провів наймасовішу депортацію українців із Західної України. Силоміць вивіз понад 89 тисяч осіб. А до Нового року залишилося 66 днів. Вчора з вечора і до самого ранку на Житомирщині вирував сильний вітер. Внаслідок ускладнення погодних умов без електропостачання залишилося 11 населених пунктів області. Сьогодні ж у Києві та на півночі України знову штормове попередження. Синоптики прогнозують дощ, перший сніг і сильні вітри, які, судячи з усього, не обминуть і нашу область. Смертність продовжує перевищувати народжуваність на Житомирщині. За останні 9 місяців цього року в області зафіксовано майже 13 тисяч смертей. З 2012 року кількість народжених дітей продовжує зменшуватись, втім збільшилась кількість народження двійнят в області. Їх понад сотня. Народжуваність області не може стягнути вищих показників через стрімке вимирання населення. Про це повідомили члени Координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності та демографічного розвитку облдержадміністрації. За 9 місяців поточного року в області народилося 9898 дітей. Але, знову ж таки, це на 464 дитини менше, ніж за аналогічний період 2015 року. В 2016 році за 9 місяців в області народилося 105 двійин і одна трійня. Окрім цього, працівники управління статистики спостерігають стрімке старіння населення. За їхніми словами, прописаних значно більше, ніж фактично проживаючих. В Житомирській області постійного населення – 1 мільйон 200 тисяч. За останні 9 місяців цього року емігрувало 4 тисячі осіб. Житомирщина, вона менш урбанізована, ніж інші регіони країни. У міських поселеннях проживає 59% населення, а в цілому по Україні це 69%. І хоча прошарок міських жителів, він продовжує додалі зростати. Щодо статевої вікової структури, то в останні роки спостерігається така досить стабільна і кількісна перевага жіночої статі. Члени Координаційної ради переконані, негативні тенденції в демографічній ситуації пов'язані насамперед із рівнем життя населення. Допоки цей рівень буде низьким, доти українського населення ставатиме все менше і менше. Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини. На жаль, маємо в області ще один спалах вірусного гепатиту А, цього разу у Кмитівському інтернаті, що в Коростишівському районі. Шпиталізовані ще 17 дітей. І ще про особливі події і факти у житті нашого краю. У ніч на неділю, 30 жовтня, Житомирщина разом з усією Україною перейде на зимовий час, перевівши стрілки годинників на одну годину назад. У Житомирській міській раді триває обговорення проєктів пам'ятника героям Небесної Сотні. У Житомирі з концертом «До біса любов» виступила співачка Світлана Лобода. І розпочався відкритий чемпіонат міста з футзалу. Завтра в обласному центрі відбудеться церемонія вручення літературної премії імені нашого земляка-письменника Валерія Шевчука. Дім української культури в Житомирі запрошує завтра на патріотичний концерт співачки Лариси Бойко. Народицька селищна об'єднана громада отримала у цьому році найбільшу державну субвенцію – 1 мільйон 700 тисяч гривень. Особливістю громади є не лише зона радіоактивного забруднення, а й віддаленість населених пунктів та потреба відроджувати інфраструктури. Адже населення району має стійку тенденцію до збільшення. Які зміни розпочалися із об'єднанням громади та які проекти вдалося реалізувати народичанам? З подробицями Вікторія Лук'яненко. Закусили один з 16 населених пунктів, що увійшли до найбільшої Житомирської області об'єднаної громади – Народицької. Найменший об'єкт з реконструкції планують завершити вже до 1 грудня. Це дуже важливо для місцевих жителів.
Коли не було опалення, було холодно, вікна старі, старі були, ну такі. Відвідувачів є багато, обслуговують два села Бабіничі і Закусили. На обліку в місцевому ФАПі 50 дітей, з них троє дітей до року. Сьогодні чисельність населення невпинно зростає, свідчить голова об'єднаної громади. 9,4 тисячі чоловік, з них 941 дитина шкільного віку і 356 дітей дошкільного віку. Роботи у розпалі на інших об'єктах у селі Ласки та Селець. Тому що шкода було, тут люди є, молодь є, і якби оце все впало, завалило кришу, я вже ніхто ніколи не робив би, розумієте чи ні? Побудувати такий будинок культури вже ми не побудували. Реконструкція даху, утеплення, заміна вікон, стелі та підлоги. 1,4 мільйона, тому що тут армірований пояс повністю докладався. Всі железні балки, тут все желізо варилося. Споміж об'єктів, реалізованих за рахунок субвенції на розвиток інфраструктури, капітальний ремонт дитячого садочка «Сонечко» та Народицької гімназії. В школі, по-перше, стало дуже тепло і змінили вікна. Тобто в школі багато ремонт зробили. Завершується реконструкція шкільної котельні. Опалення на дровах значно економить місцевий бюджет. Загалом у галузі освіти реалізується 10 проєктів. 4 у галузі охорони здоров'я, 2 у галузі культури. В цьому році об'єднана територіальна громада на розвиток структури об'єднаної громади отримала 21,7 мільйона гривень. Певна сума грошей виділена на ремонт комунальних доріг, не тільки в Народичах, а це Народичі, село Норінці, село Базар і село Болотниця. І певна частина грошей виділена на підкріплення матеріально-технічної бази підприємства «Народичі комунсервіс». У найближчих намірах громади придбати ще й новий пожежний автомобіль. Місцеві ж надходження вже виросли більше ніж на мільйон, кажуть, за рахунок впорядкування земельних питань. Ми і своїх грошей, які ми зараз заробляємо, ми десь мільйон віддали вже на фінансування закладів освіти, закладів охорони здоров'я, тому що там недостатність, і нас ще залишається недостатність 2 мільйона 600 тисяч тільки на зарплату. У нас є перевиконання 3 мільйона 300 тисяч, ми ні копійки принципово зараз не віддаємо нікуди, чекаємо. Якщо держава ще не дасть додаткові гроші на ці галузі, ми за рахунок своїх грошей будемо закривати зарплату, тому що я не можу допустити, створивши громаду, і в громаді немає грошей на виплату заробітної платні, це було неправильно. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини. І до інших особливих подій в Україні і світі. На окупованому Донбасі шириться підпільний рух проти окупантів. Учора в центрі Донецька патріоти демонстративно спалили прапор так званої ДНР. За офіційними даними, за два останні роки на окупованій території в Донбасі загинули 495 жінок і 68 дітей. 152 дитини поранені. За даними ООН, Україна має у світі найвищу річну кількість смертей на душу населення, спричинених забрудненим повітрям. Лауреатом Букерівської премії з літератури уперше став американець, письменник Пол Біт. Футболіст київського «Динамо» Андрій Ярмоленко заробляє на рік без премій 5 мільйонів доларів. Тобто щогодини його заробіток – 570 доларів. І знову до погоди. За народним календарем 26 жовтня наші пращури вшановували пам'ять святого Карпа. Колись цей день називали лазневим. На полицях протопленої лазні настоювали у молоці цілющі трави. А ще цього дня люди уважно дослухали півня. Якщо він почне співати раніше 9 години вечора, на завтра неодмінно чекай дощу. Що ж, я бажаю всім гарного настрою та хорошої погоди. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт tvradio.ct.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.